Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Стрілянина на пляжі Чернівців сколихнула громадськість. Новина занепокоїла не лише через те, що серед білого дня у громадському місті застосовували зброю, а й тим, що відбувалося у столиці Буковини опісля інциденту. З подробицями Наталя Синюсик. Пляжний сезон у Чернівцях цьогоріч стартував зовсім нестандартно, а саме – стрілянини. 1 червня надвечір на лінію 102 надійшов дзвінок, що на міському пляжі поранили людину. За попередньою інформацією, підстрелили чоловіка. У поліції кажуть, конфлікт виник на місці події між відпочивальниками, а місцеві орендарі кафетерію – іншої думки. Це приїхали люди конкретно, підстрелили цю людину. Облаяли, підстрелили і поїхали. Як встановили правоохоронці, стріляли гумовими кулями. Нині потерпілий у лікарні. Від коментарів відмовляється. Медики його прооперували і видалили з рани дві кулі. Хворий в даний час почувається краще, але потребує ще лікування. Того ж дня спецпідрозділ поліції здійснив рейд до місцевої дитячо-юнацької спортивної школи. У нас була інформація про те, що особи можуть перебувати там. І тому слідством було прийнято рішення, що здійснюємо такі заходи. Всі ці моменти, давайте так, коли оголошують підозри, тоді ви спонукаєте до того, що мені я виходжу на прізвище і потім... Василь Ротер – один із тренерів цієї спортивної школи. Каже, був звичайний день із звичайними заняттями, коли до них увірвалися правоохоронці. Про те, що у їхньому закладі переховуються ймовірні зловмисники, не здогадувався. Ничего не знали, не знали. В этот момент, когда нас положили, заехали в зал, всех ребят к стенке, руки вверх. Все это детская и юношеская спортивная школа, это беспредел. Говорю, поясните мне, представьте, что здесь старше, что случилось, что это. Говорит, снимайте наручники, есть у нас кабинет, задавайте вопросы, мы же не убегаем. Тим часом чернівчан обурила поведінка правоохоронців під час цього рейду. Адже людям стало незрозуміло, чому тренери дитячої спортивної школи були у кайданках, а неповнолітні учні затримані у залі. Хотіли ось цих чоловіків, тренерів школи, повантажити у машину без номерних знаків, без будь-якого напису і кудись відвезти, напевно, до поліції. Люди стали живим ланцюгом, нікуди не пускали цю машину і за деякий час чоловіків відпустили. Правоохоронці кажуть, після цього рейду нікого не затримували. Проте усі особи, причетні до стрілянини на пляжі, встановлені. Стріляв 31-річний безробітний чернівчанин. Детальніше інформуватимуть після закінчення слідства. Прокурор же з Чернівецької області взяв під особистий контроль справу щодо розслідування перевищення влади та службових повноважень працівниками правоохоронних органів, що супроводжуються насильством. А тренери ДЮС США готуються звертатися до суду. Наталя Синюсик, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина». Як виявити порушення під час тендерних закупівель, використання державних коштів і які інструменти для громадського контролю за прозорими бюджетними витратами? Ці та інші питання обговорювали у Чернівцях учасники прес-клубу «Лабораторії демократичних трансформацій» за участю експертів із бюджетної політики, журналістів та громадських активістів. Експерти сьогодні в один голос стверджують, без забезпечення прозорості та публічності використання державних фінансів розраховувати на будь-які реформи в Україні не доводиться. Одним із дієвих інструментів такого контролю є офіційний портал публічних коштів «Є.Дата». Будь-яка особа тут може знайти інформацію про розмір, кількість, пропорції та зміни в часі показників і характеристик виконання публічних коштів. На думку експертів, залучення громадськості до користування порталом сприятиме посиленню функцій контролю щодо використання державних коштів як суб'єктами господарювання, так і органами місцевого самоврядування. Дуже важливим є публікація бюджетного календаря, щоб громадяни розуміли, коли вони із своїми геніальними пропозиціями можуть приходити, до кого, до якої відповідальної особи, кому їх пропонувати. І тому зробили такий інструмент, як бюджетний календар. Бачите, всі відрізки, які на календарі намальовані, це відрізки, які символізують час,
і клікнувши на кожен з них, можна побачити, які дії здійснюються органами влади, який їхній часовий проміжок, хто відповідальний, який департамент, і нижче, що може зробити громадянин, який от має оцю внутрішню інтенцію, щось, я не знаю, дати якусь пораду, ідею органам влади, має якусь конкретну пропозицію. На Буковині прикордонники затримали 27-річного чоловіка та понад 50 ящиків сигарет. Близько опівночі прикордонники відділу Красноїльськ помітили групу невідомих осіб, яка, подолавши загороджувальний паркан, рухалася в бік державного кордону. Одного зі зловмисників прикордонникам вдалося одразу ж затримати разом із 42 ящиками сигарет. Пошуки ж спільників наразі тривають. А у середу по обіді прикордонники відділу Селятин запобігли спробі переправити до Румунії 9 ящиків сигарет. Вилучений товар разом із затриманим 27-річним жителем Глибоського району доставили до прикордонних підрозділів. Після проведення відповідних процедур сигарети будуть передані представникам Державної фіскальної служби у Чернівецькій області. А долю затриманого чоловіка вирішуватиме суд, повідомляє прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Таки будуть експериментувати. З 1 по 31 липня призупинять роботу 10 з 52 дошкільних навчальних закладів міста. Все для того, аби зробити ремонт, дати педагогам відпустку і, звісно, зекономити гроші. Це дитячий садок номер 18 у Чернівцях. Дітлахи граються на подвір'ї, вони вже поснідали. Тим часом завідувач закладу Світлана Григорівна проводить нам екскурсію, показує харчоблок. Каже, заклад в хорошому стані, однак дещо полагодити було б непогано. Губи, витяжку, зробити побілку. Окрім того, пофарбувати дитячий майданчик, в групових кімнатах та в музичній залі зробити косметичний ремонт, а сходовий майданчик обкласти плиткою. Розумієте, 183 дитини, це вони 4 рази лише виходять на вулицю з вулиці, те ж саме батьки. І воно обов'язково потребує кожного року цього ремонту, щоб було так, як вдома. Окрім цього, закриють ще 9 дитячих садочків міста. Відповідне рішення ухвалило міське управління освіти за згодою батьків. Я вважаю, що дітям не корисно, це неправильно, що вони будуть дихати цими фарбами, цим всім ходити з групи в групу, переміщатися, бо там ідуть ремонти. Батькам запропонували альтернативу – перевезти дітлахів в найближчі заклади. Там створять об'єднані групи. В цьому садочку таких бажаючих виявилось 14. Всіх батьків опитано, і вони писали відпустка, розписувалися. І плюс ще на кожній групі були батьківські збори. А поки ті батьки, які відмовились переходити до іншої групи, ламають голову над питанням, куди влаштувати дитину, малеча вже знає, що буде робити на вимушених канікулах. Я буду там дивитися мультики. Я буду у бабусі Оксани почивати на морі. В управлінні освіти кажуть, призупинити роботу навчальних закладів міра хоч і вимушена, однак не нова. Таку практику використовують і в Україні, і в Європі. Переваги, окрім можливості швидко та якісно зробити ремонт, ще й в економії. Попередні розрахунки дають чисто з фінансового боку економію більше ніж 1 мільйон гривень, що надасть можливість і покращити матеріальну базу, знову ж таки, за рахунок цих зекономлених коштів, дасть можливість покращити харчування. Окрім того, педагоги зможуть піти на цілий місяць у відпустку. А результати експерименту можна буде оцінити вже у серпні. Кристина Карвацька, Володимир Дорож, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». У Чернівцях вперше провели обласну виставку-ярмарок «Букфест». Таким чином в області намагаються популяризувати друковану продукцію, видавничу справу та читання. Чим дивували організатори гостей свята – далі у сюжеті. Книжкові інсталяції, виставки приватних колекцій знаних буковинців, фотосушки, автограф-сесії, дитячі майданчики, екскурсії, фотовиставки і можливість поспілкуватися з авторами та видавцями. Такою стала перша ластівка розповсюдження книги у Чернівцях – обласна виставка-ярмарок «Букфест». Домінантна мета організаторів – виховувати культуру читання та любов до друкованого слова у буковинців.
Такий формат дає можливість повністю представити всю наявну продукцію. Ну, а для читачів, по-моєму, це найкраща можливість на достатньо невеликій площадці побачити практично все, що є сьогодні на Буковині, почитати. І я вважаю, що все-таки дійсно книга має майбутнє, тому що людина, яка читає, це людина думаюча, це людина розумна, людина, яка переживає, відчуває, за такими людьми майбутнє. Презентували на букфесті і нові книги. Мирослав Лазарук потішив читачів трьома виданнями: для дорослих «Рось та ріка», а для дітей «Абетка для Євдокійки», яку письменник презентував разом зі своїми онучками. Я буду рахувати і писати, і читати, ще англійську розумію. А чого я ще не вмію? Хочу вас і запитати. Родзинкою першого букфесту стало і відкриття на фасаді обласної бібліотеки імені Михайла Івасюка першої електронної бібліотеки у Чернівцях. За ініціативи небайдужої до друкованого слова учнівської молоді, відтепер тут можна почитати і українську, і зарубіжну літературу. У нас ще один проект. Він буде розміщений на багатьох лавицях в місті Чернівців, в 16 локаціях. Це ось такі наліпки, вони будуть наліплюватись на лавочки. І також можна буде підійти, сісти, скопіювати, знайти потрібну книгу і прочитати її. Нинішня виставка «Ярмарок Букфест» – це лише перша ластівка популяризації книги на теренах краю. Організатори в один голос запевняють, що не за горами і розширення її масштабів. Сподіваємося, що наша книжкова ярмарка переросте в книжковий фестиваль, який набере статусу міжнародного. І тоді не ми будемо просити навіть видавництва, книгарні, а вони самі будуть хотіти до нас потрапити і продемонструвати свою продукцію, реалізувати її. Іванна Вовк, Іван Чижик, телеканал «Буковина». Чернівецький торговельно-економічний інститут КНТУ відзначив свій півсотлітній ювілей. За роки діяльності навчальний заклад підготував чимало фахівців для торгівлі сфери ресторанного господарства, бюджетних установ, організацій та підприємств. З нагоди ювілею в обласному музично-драматичному театрі відбулися урочистості. Ще в далекому 1966 році розпочав свою діяльність Чернівецький торговельно-економічний інститут на базі Київського національного торговельно-економічного університету. Філія пережила багато змін. Нині тут функціонує 3 факультети та 10 спеціальностей, на яких навчається більше 3 тисяч студентів. Ну, як і колись, і сьогодні, основна наша мета і задача – це, напевно, готувати фахівців висококваліфікованих, конкурентно спроможних, щоб вони були патріотами своєї країни, щоб вони поважали нашу історію, закони України. І ми, студентів, виховуємо в дусі перемоги, щоб вони були переможцями і щоб вони були щасливими по життю. Віктор Бурачик в навчальному закладі викладає економічну кібернетику. Каже, для нього ця робота давно перетворилася на стиль життя. Особливістю цього вишу серед інших бачить у… Абсолютно потужна підтримка студентства. Тобто тут керівництво інституту, я думаю, це вже знають всі, і перші команди КВН, Чернівецькі, вони йшли саме торгово-економічного інституту. На сьогодні є дуже багато відомих людей, які закінчували цей інститут. Це і наш мер Олексій Павлович Каспрук, і Іван Гешко, якого знає весь світ і так далі. Тобто перелік досить потужний. Студенти ж додають, всі їхні успіхи були би неможливими без постійних старань та умінь викладачів. Завжди підтримують тебе, завжди допоможуть тобі в будь-яких справах. Це свято, можна сказати, є не тільки святом інституту, але святом і кожного із нас, оскільки ми долучилися до підготовки, до проведення цього свята всією душею, заклали найбільше зусиль для того, щоб все вийшло гарно і вийшло на славу. Дало мені надзвичайний досвід, тому що в майбутньому працювати, влаштуватися на роботу мені буде легше з цим, що я отримую деякі навички в організаторській роботі. Інститут є для нас другою домівкою, адже тут ми навчаємось, проводимо свій вільний час навіть, тому що у нас в інституті дуже багато проходить різних заходів, різних акцій. Святкували ювілей навчального закладу урочисто із концертом, який підготували самі ж студенти. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Хотин заполонили юні таланти. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей у місті відбулось феєричне шоу «Хотин Талант Фест 2016». Юні, непосидючі, веселі та надзвичайно обдаровані. У Міжнародний день захисту дітей Хотин заполонила талановита малеча. Творчі колективи міста та району, а також учнів шкіл-інтернатів та загальноосвітніх закладів об'єднало масштабне шоу «Хотин Талантфест 2016». Від будинку школяра кілька сотень дітей із 10-метровим національним стягом, співаючи українських пісень, пройшлись урочистою ходою вулицями міста до будинку народної творчості та дозвілля. Тут до початку концерту вони ознайомились з творчими доробками своїх ровесників та ділились сокровенними мріями. Щоб бідних не було, щоб були рівні, багаті, щоб ніхто не хворів. Я мрію стати будівельником, будувати доми великі, щоб люди бідні жили. Я хочу лічити людей, щоб вони ніколи не боліли. Свято талантів у будинку народної творчості та дозвілля зібрало на одній сцені понад 300 юних виконавців, які зачаровували своєю хореографічною майстерністю, проникливим вокалом та високопрофесійними музичними композиціями. Учасники хореографічних колективів дивували жвавістю та пластичністю. А ще зізнаються, танець для них – це насамперед гармонія. Тому важливі не лише тренування, а й творча атмосфера в колективі. У мене більше 100 діток. Вони бувають, забуваються, називають мене мамою, називають мене першою вчителькою. Я їх всіх дуже люблю, кожну по-особливо. Колектив – це є сім'я. І вони просто здружать, вони є друзями, знають один одного дуже добре. І це для них дуже корисно, тому що вони обмінюються своїми знаннями, своїм спілкуванням. Як передаються народні традиції молодому поколінню, продемонстрував народний ансамбль гармошкарів, виконавши попурі українських пісень. Музика – це душа народу. І вкласти душу, серце своє, і ще й скажу такими словами, що музика і пісня, мабуть, мала би бути в серці кожної людини, і тоді би було менше негараздів, а було би більше і тривалішим життя, і було би більше цікавішим. Ініціатором та організатором цього феєричного дитячого шоу стала заслужений журналіст України, депутат Чернівецької обласної ради Любов Годнюк. Шановні діти, я вам бажаю Божого благословення на всі ваші справи. Я вам бажаю творчості, натхнення і багато-багато любові у кожному подиху ваших батьків, у кожному подиху ваших вихователів, що все, що трапляється в житті, траплялося для вас і ставало чарівною казкою, що все, що ви собі мрієте, про що ви думаєте, щоб все для вас збувалося. Фестиваль юних обдарувань «Хотин Талантфест 2016» відбувся вперше. З успішним його початком організаторів та дітей привітав міський голова Хотина Микола Головльов. А голова райради Олександр Плаксивий пообіцяв, що наступного року це свято стане ще масштабнішим. Я думаю, що слідуючий фестиваль ми проведемо на теренах нашої фортеці в 2017 році і запросимо талановитих дітей не тільки нашого району, а й всієї Буковини. Всі учасники концерту отримали почесні відзнаки. Учні шкіл-інтернатів – солодкі подарунки. А завдяки підтримці депутата Чернівецької обласної ради Юрія Жука, школярі поласували смачним морозивом. Юні таланти цього дня не забули і за своїх ровесників зі сходу України, присвятивши їм пісню «Я вірю в мир на землі». Олена Гунчак, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Буковину продовжують заливати дощі. У наступні 2 доби очікуються сильні опади. У зв'язку з цим рівень води на річках басейнів Прута та Сірету підніметься на 0,2-0,7 метра. В Чернівецькому гідрометеоцентрі запевняють, негативних чи руйнівних наслідків цей процес для нашої області не матиме. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».